это вот так все время мотаемся. А то этот, сейчас хочу паспорт украинский получить. И пенсия, конечно, украинская помогает сильно, честное слово. И поэтому мы стараемся, чтобы получать... Кожен день ми піднімаємо близько 100 одиниць вибухонебезпечних предметів. І якщо дивлячись на кількість вибухонебезпечних предметів, то можна сказати, що тут дуже забруднена територія.